Поки на західних ринках автовиробники діють звично обережно, виводять нові електромобілі без зайвого поспіху і, як правило, без технологічних проривів у масовому сегменті, покупцеві доводиться миритися з компромісами. Хочеш – доступний автомобіль, отримуєш дуже скромні характеристики та базовий набір функцій. Якщо хочеться сучасних помічників, гідного запасу ходу і потужності, доведеться заплатити значно більше, і в результаті передові технології все одно залишаються прерогативою більш вузького кола покупців. На цьому тлі Китай виглядає зовсім інакше. Тут ринок електромобілів розвивається набагато динамічніше, а конкуренція змушує бренди пропонувати максимум технологій навіть у відносно доступних моделях. І саме за таких умов бренд Audi готує свою другу модель – великий електричний кросовер i7X, побудований на сучасній 900-вольтовій архітектурі. Історія цього проекту розпочалася у 2024 році, коли концерн Volkswagen разом зі своїм китайським партнером SAIC зважилися на досить нестандартний крок – створити окрему електричну марку Audi. Причому з цікавою особливістю – звичні 4 кільця тут не використовуються зовсім, а єдиним елементом фірмового стилю став текстовий логотип Audi. Ідея була зрозумілою – вийти на стрімко зростаючий ринок електрокарів Китаю не з адаптацією старих рішень, а з новою технологічною базою. До того моменту електричні моделі Audi з кільцями вже почали втрачати інтерес у місцевих покупців. Вони банально поступалися китайським конкурентам за рівнем загальної цифрової складової. Технологічну основу нової марки надала компанія AM Motors, що входить до структури SAIC. Саме на її розробках і з'явився перший автомобіль – електричний універсал Audi i5 Sportback. Але тут виник парадокс. За всієї своєї технологічності та продвинутої начинки i5 Sportback не знайшов відгуку у китайської аудиторії. Причин може бути кілька – від відсутності 4 кілець на кузові до не найпопулярнішого в Китаї формату універсала. Як би там не було, факт залишається фактом. Продаж виявився відверто слабким. І тепер на сцену виходить друга спроба – великий електричний кросовер i7X, на який по суті покладаються великі очікування. Вперше у вигляді концепту його було показано восени 2025 року. Вже в грудні серійна версія засвітилася в базі Міністерства промисловості Китаю, а на початку 2026 року автомобіль помітили на зимових випробуваннях. Ну а всередині березня відбувся і невеликий дебют, разом із технічними подробицями. i7X виконаний у тому самому стилі, що й універсал i5 Sportback, як частина однієї дизайнерської лінії. Спереду – гладка майже монолітна поверхня без звичної решітки радіатора. Фари оформлені у вигляді чітких графічних рамок та оснащені цифровою піксельною проекційною оптикою з високою чіткістю. Ручки дверей втоплені та висуваються за потреби, не порушуючи чистоту бічного силуету. Замість звичайних дзеркал заднього виду використовуються камери. Над лобовим склом встановлений лідар. Він відповідає за роботу продвинутих систем допомоги водієві та автопілоту від момента, що дозволяють автомобілю рухатися як на трасі, так і в міських умовах із мінімальним втручанням водія. Ззаду автомобіль вирізняється широкою світлодіодною смугою, яка візуально підкреслює сучасний характер моделі. Колісні диски доступні у розмірі 21 або 22 дюйми. При цьому на дисках передбачені спеціальні елементи, завдяки яким логотип Audi залишається у вертикальному положенні незалежно від обертання колеса. i7X – повноцінний повнорозмірний кросовер. Довжина 5049 мм, ширина майже 2 метри, 1997, висота 1710. Колісна база – 3060 мм. Для наочності по довжині він майже такий самий, як Audi Q7, поступаючись йому у 23 мм. Кросовер має повністю алюмінієве шасі. Спереду тут використовується незалежна підвіска на подвійних поперечних важелях, ззаду – багатоважелева незалежна конструкція. У компанії також заявляють, що автомобіль отримає систему підрулювання задніх коліс, що має покращити керованість на різних швидкостях.
особливо у поворотах та при маневруванні. Крім того, підвіску оснастять двокамерною пневматикою із системою CDC. Вона здатна в реальному часі аналізувати дорожнє покриття та підлаштовувати жорсткість амортизаторів, щоб згладити нерівності та зробити хід комфортнішим. При цьому, поки не уточнюється, чи піде такий набір технологій, як частина базового обладнання, або пропонуватиметься у вигляді опції. Кросовер також отримає спортивні гальма Brembo та систему стабілізації, яка допомагає утримувати автомобіль рівно навіть під час різкого гальмування на високій швидкості. Вона зменшує ривки та запобігає помітному клюванню передньої частини. Що стосується продуктивності, новий Audi побудований на 900-вольтовій архітектурі та пропонується у двох основних версіях. Простіший і орієнтований на повсякденну їзду варіант із заднім приводом та одним електромотором. Він розвиває 408 сил та 500 ньютон-метрів крутного моменту. Якщо ж потрібен динамічніший характер, є повнопривідна версія з двома моторами. Спереду встановлений двигун на 272 сили, ззаду – на 408, і в сумі система видає 680 сил і 800 ньютон-метрів. Тут використовується фірмовий привід Quattro з інтелектуальним розподілом тяги, де час відгуку для збільшення моменту скорочено приблизно на 30% і становить близько 10 мілісекунд. Завдяки цьому і високій потужності кросовер розганяється до 100 км на годину за 3,97 секунди, при тому, що споряджена маса трохи перевищує 2,5 тонни. Цікаво, що виробник окремо відзначає зимові випробування, де при температурі близько мінус 30 градусів із батареєю, розрядженою до 15%, та ж повнопривідна версія показала розгін до сотні за 4,8 секунд. Це всього на 0,83 секунди повільніше, ніж у ідеальних умовах із повністю зарядженим акумулятором. Максимальна швидкість при цьому обмежена на рівні 230 км на годину. За попередніми даними, обидві версії пропонуватимуться з двома варіантами потрійної літій-іонної батареї від Kettle на 100 або 109,3 кВт-години. Залежно від комплектації, молодша батарея забезпечує запас ходу від 635 до 709 км, а старша – від 660 до 750 км. При цьому характеристики швидкої зарядки поки що не розкриваються, але з урахуванням високовольтної архітектури очікується, що показники будуть на досить високому рівні. Інтер'єр кросовера поки що офіційно не показали, але, судячи з усього, він буде виконаний у стилі E5 Sportback. Тобто, всередині очікується велике цифрове табло, яке майже повністю розтягнеться по ширині передньої панелі. У версіях з камерами замість дзеркал додадуться додаткові екрани з боків, а в обробці буде використовуватися дерево. Також очікується, що крім стандартного п'ятимісного компонування, запропонують і більш цікавий варіант – чотиримісний салон з двома окремими капітанськими кріслами в другому ряду. Офіційна презентація Audi E7X запланована на Пекінський автосалон, який відкриється наприкінці квітня 2026 року. Продаж кросовера повинен стартувати незабаром після дебюту, швидше за все у другій половині року. Поки що конкретних цін немає, але китайські ЗМІ припускають, що E7X коштуватиме трохи дорожче, ніж універсал. Для орієнтиру, E5 Sportback на початку пропонувався в діапазоні від 34 до 46,5 тисяч доларів залежно від версії. Виходячи з цього, стартова ціна нового кросоверу у базовій комплектації може виявитися десь в діапазоні від 36 до 39 тисяч доларів. Ось і все на сьогодні, друзі. Дякуємо, що були з нами до кінця. Ваша підтримка надихає на нові цікаві відео. Підписуйтесь на канал, вмикайте повідомлення, ставте вподобайки, щоб жодне автооновлення не пройшло повз.
А в коментарях обов'язково залиште свою думку. Ми завжди раді спілкуванню. І не забудьте поділитись цим відео з друзями. Ще раз дякуємо за перегляд і скоро побачимося.